Із тих питань, які на сьогодні ми проводимо, ми з сектором проводимо моніторинг цін на це із жовтня до квітня ми проводимо на гастролу. Для лікарських засобів проти грипу ми проводимо моніторинг. Дякувати всім аптечним закладам, нам надають інформацію, і коли ми аналізуємо, то дійсно на регульовану продукцію у нас торгувальні надбавки не порушуються. Дійсно, вони є нижчим, так я сказав Сергій Дмитрович, от у них у КП «Лік України» це надбавки нижчі, та також, мабуть, іще нижчі надбавки ми спостерігаємо у фармацевтичній компанії. Що можна сказати? Державна інспекція з контролю за цінами, основним нашим завданням – це є контрольно-наглядові функції. Тобто ми повинні здійснювати контроль. Перевірки ми розпочали із 4-го кварталу, нам дозволено було вже, нам, так як ця інспекція раніше була, вона потім її ліквідували, тепер створили знову, і повноваження нам надані були ми вже з 4-го кварталу робили перевірки. Ну, якщо на прикладі, то буквально недавно ми закінчили перевірку 206-ї аптеки КП «Лік України». Дійсно, можемо сказати, що передивившись ряд документів, ціни дотримуються, надбавки дотримуються, і вони є значно нижчими від тих, що їм дозволено. Також робляться скидки, знижки на препарати. І ну, так як зараз ми всі бачимо зростання цін в Україні, не тільки в нас в області, а в цілому по Україні. І це викликано рядом тим, що до нас на урядову гарячу лінію йде дуже багато дзвінків. Далі нам поступають, ми розглядаємо ці питання вже на місцях і розуміючи таку ситуацію, яка сьогодні склалася, ну, от у нас в країні, мене було, мабуть, побажання, ну тут є Сергій Дмитрович, представник, і до всіх би інших суб'єктів господарювання, що займаються реалізацією цих препаратів, більш, мабуть, проводити роз'яснювальну роботу. Я розумію, що це важко, так як буває, вислухаєш одного скаржника, от поговориш з тою бабушкою чи дідушкою, то це дійсно 20-30 хвилин, і ти говориш, що хочеться йому допомогти, ну ти йому не можеш. Багато в чому, що вони буває, дзвонять на гарячу лінію, на ті препарати, на які не здійснюється державне регулювання, тобто ціни є вільними. І було таке прохання, що більше до них звертатись, якщо вони вже хочуть там побачити завідуючу аптекою, то щоб до них люди виходили. Це те, що ми вбачаємо, як, мабуть, іще, щоб вже в нас не було цих питань, що в одній аптеці ціна того ж самого препарату така-то, ліки така-то, так як на сьогодні у нас аптечні заклади отримують ліки від різних постачальників, закупівельні ціни різні, торгівельні надбавки в межах допустимих, вони теж різні. І пояснити, чому той препарат там 20, там 25, а там 30 гривень, це дуже важко людині зрозуміти. То і наша інспекція, державна інспекція, буде звертатись до Міністерства охорони здоров'я з таким питанням, щоб все-таки визначити перелік основних орієнтовних таких препаратів, на яких вести граничні ціни. Щоб вище тієї граничної ціни не було. Ну, це так, як до всіх сказаних, от уже коли в нас лікінспекція говорила, наші теж такі пропозиції відвигають, ми приєднуємося, державна інспекція щиро так бажаємо, що ще все-таки граничний перелік і граничні ціни, щоб були в нас вже не надбавкою, а були граничні ціни.